Сюди приїхала частина учасників другого одеського міжнародного фестивалю клоунів і мімів «Комедіада». Перший пройшов настільки успішно, адже потреба проводити подібні фестивалі виникла вже давно, що клоуни з інших країн, дізнавшись здебільшого завдяки сарафанному радіо про комедіаду, захотіли теж прийняти в ньому участь. І вже буквально от зараз вже 22 колектива учасника. У нас поступає огромне кількість заявок. Ми, к сожалению, не можемо прийняти всіх. Переможець першого фестивалю, комік-група Кобліков, брала участь на цирковому фестивалі в Парижі і отримала відразу три призи. А ось квартет «Де Кру» комедіада спонукала поставити спектакль «Невагомість душі». До речі, як відзначають фахівці, наші артисти на порядок вище деяких європейських. Наша школа, вона сьогодні, по суті, забезпечує всі європейські клуби, які на сьогоднішній день существують, вплоть до цирка «Дю Солей». Крім того, фестиваль несе і соціальний аспект. В конкурсній програмі «Пантоміми» братимуть участь діти-інваліди з вадами слуху. Впродовж 5 днів, з 28 березня по 1 квітня, як на вулиці, так і у приміщенні масок, прийдуть гало-концерти та майстер-класи. Ганна Волошина, Вадим Мірза, GNews.